Понад 3 мільйони гривень. Саме стільки цьогоріч спрямували на ремонтне оздоблення черкаської школи. Тутешні освітяни кажуть, заклад уже кілька десятків років потребував ремонту. Нині тут уже замінено усі вхідні двері, втілено більше як половину робіт із утеплення школи. Тепле облицювання обіцяють завершити уже до холодів. Поза тим формується основа для спортивного майданчика. Надалі там оновлять покриття та встановлять гандбольне і баскетбольне обладнання. У зимовий період діти із-за хвороби, із-за можливо холодних приміщень пропускають шкільні уроки. Таке утеплення дозволить зберігати максимальну кількість тепла і комфортні умови для праці дітей. То зараз завершуються роботи і надіємося, що на 1 вересня вони всі будуть завершені. Ремонти у всіх кабінетах здійснені, вся матеріально-технічна база практично готова. От останні якісь штрихи закінчуються.